Якісна та повноцінна освіта неможлива без сучасної матеріальної бази та наочного навчального матеріалу. При підтримці депутатського корпусу Мирноградської міської ради більшість загальноосвітніх шкіл міста у минулому році поповнилася мультимедійними дошками, а у класах інформатики з'явилися сучасні комп'ютери. Цього року до свята першого дзвоника мирноградські можновладці також підготували для школярів приємні сюрпризи. Новая украинская школа – это не просто новые методики. Немаловажным ее аспектом является и обновление материально-технической базы. Ярким тому примером является состояние гимназии. Я говорю не только о ремонтных работах, но и о оснащенности классов. Поэтому мы должны стремиться, чтобы в каждой школе была похожей, чтобы наши ученики проводили опыты не просто в теории, а имели возможность на практике познавать науки, физики, химии, биологии, математики. Мы обновляем лингофонные кабинеты из разных источников. Помогают в этом и государственная субвенция. Последовательно и системно мы выделяем из местного бюджета финансирование на эти виды работ. Дети – наше будущее, и мы на этом не должны экономить. Цього року відділ освіти Мирноградської міськради провів реорганізацію одного з навчальних закладів. Школа номер 17 та ліцей «Гармонія» стали одним навчальним закладом, а всі учні перейшли у статус ліцеїстів. Аби зробити уроки математики та фізики більш цікавими, матеріальна база цього закладу поповнилася сучасним предметним устаткуванням. Для кабінету біології і для проведення лабораторних практичних робіт з фізики і біології – це сучасні мікроскопи, які дають можливість проєктувати всі процеси, які там відбуваються на мультимедійну дошку. Ми отримали набір електрика для, так скажемо, демонстрації законів постійного струму. Ми отримали два набори зі статики, які дозволять вивчати наглядно закони рівноваги. Окрім того, класи отримали мультимедійне обладнання, яке дає можливість вчителю проєктувати на екран навчальний матеріал, креслення та обчислення. А поповнення математичного класу дозволить учням бачити предмет не тільки у цифрах та формулах, а навіть відчути цей точний предмет на дотик. Для кабінету математики ми отримали набори лабораторні роботи по стереометрії, де діти самі складають ці стереометричні фігури, роблять розрізи, там все підраховують, набір, трикутники, транспортири, циркулі для самого кабінету. І теж смарт-дошку і мультимедійний комплекс для проведення освітнього процесу. А ось у загальноосвітній школі номер 8, що знаходиться у мікрорайоні «Новатор», отримали новий сучасний клас іноземної мови. Відтепер дітлахи будуть займатися у лінгафонному кабінеті, що дасть можливість більш глибоко вивчати англійську мову. До комплекту лінгофонного кабінету, який отримала наша школа, входить 8 ноутбуків для учнів, один ноутбук для вчителя, та кожен ноутбук оснащений колонками, навушниками та сучасним програмним забезпеченням. Основна мета лінгофонного кабінету – це відпрацювання вимови та дикції іноземних мов та удосконалення комунікативних навичок наших учнів. Для вчителя це широкі можливості контролю і коригування навчального процесу. Устаткування дозволяє створювати додаткові навчальні програми за авторськими методиками. Іншими словами, робота в такому кабінеті – це сучасний погляд на традиційний процес навчання. Звісно, впровадження усіх цих новітніх методик навчання неможливе без всебічної підтримки відділу освіти. Ми придбали за освітню субвенцію два кабінети. Кабінет фізики, який коштує 199 тисяч гривень, і кабінет математики – 175 тисяч гривень. Це дасть змогу учням більш повно засвоїти знання з профільних предметів. Крім того, ми придбали лінгофонний кабінет вартістю 152 тисячі гривень для загальноосвітньої школи номер 8. На жаль, матеріальна база наших шкіл потребує постійного оновлення, чим ми займаємося останні роки. Завдяки освітній субвенції ми поповнюємо мультимедійними комплексами, профільними кабінетами. І я впевнена, що такі кроки з нашого боку поставлять нашу освіту на більш високий рівень. У той же час мирноградські можновладці зазначають, процес оновлення матеріальної бази загальноосвітніх навчальних закладів постійний. І працювати у цьому напрямку тут будуть і надалі.